Ничего. А багато на багато на пам'ять. Burası bir AVM alışveriş merkezinin otoparkı aynı zamanda ve bu noktaya Нікого не обіжали, ні до кого не лізли в другу. Я вже... А дітям дайте дожити. Я не можу розказати, бо моє дитя оце робило тут. Оце. Вона вчора ще на роботі була. А вчора оце вечором стучилося. Росія ракетами обстріляла на даний момент торговий комплекс. Жахливі руйнування, від котрих постраждали як торговий комплекс, так само і навколишні будівлі. Напевно, цікаво буде всьому світові, тут нема стратегічних військових об'єктів, як вони про то говорять.